Дорогі Слобожани, більше 40 років ми спілкуємося з вами з радіоефіру, а тепер з телевізійного. Я хочу привітати вас з Новим роком, Різдвом Христовим, побажати, щоб усі незгоди, які були в 2014 році і з вами особисто, і з нашою країною, відбули в минуле. І щоб новий 2015 рік ми зустріли у злагоді, в спокої, в процвітаючій і заможній країні. З Новим роком і Різдвом Христовим!